Вітаю всіх глядачів 21-го каналу. З вами деталі підсумки. Усе про головні події початку 2015 року очима наших репортерів. Далі залишайтесь з нами. Знову на війну. Четверта хвиля мобілізації розпочнеться вже 20 січня. У військкоматах вкотре запевняють, призиватимуть чоловіків, у яких є військова спеціальність або споріднений фах, тобто і тих, які не служили в армії. Такі чоловіки повістки можуть отримувати із 25 років. Ті, які проходили службу віком з 20 і до 60 років. Нині в лавах армії потребують механіків-водіїв, навідників, артилеристів та спеціалістів ракетних військ. Потрапити до війська можуть і безробітні, та навіть жінки. Військові обіцяють не відправляти в зону АТО відразу. Спочатку вчитимуть 55 днів, проте за межами області. Хто ж до військкоматів не потрапить? На сьогоднішній день, згідно останньої постанови Верховної Ради, ми не призиваємо чоловіків, які мають троє і більше дітей неповнолітнього віку. Не призиваємо людей, які одні виховують дітей до яким не виконалося 18 років, не призиваємо чоловіків, які мають на своєму утриманні престарілих батьків і є їхніми, як правильно сказати, опікунами, а також не призиваємо чоловіків, які є студентами і аспірантами вищих навчальних закладів. Біометричні паспорти уже можна отримати і на Закарпатті. 20 днів доведеться чекати на звичайний, 7 на терміновий. Поки необхідне обладнання для їхнього виготовлення є тільки в Ужгороді. Ще на 10 спеціальних робочих станцій в області чекатимуть уже в лютому. Заявки на отримання біометричного паспорту подали понад 30 закарпатців. Та документи без електронного чіпу користуються більшою популярністю. Їх цьогоріч хочуть оформити вже понад 700 закарпатців. Біометричний паспорт – перевага чи зайве витрачання грошей? Ужгородець Василь Мандзюк часто їздить за кордон. Щойно почув, що роблять біометричні паспорти, здав необхідні документи. Разом з чоловіком на нові документи чекають 34 закарпатців. У міграційній службі у майбутніх власників біометричних паспортів знімають відбитки пальців. Тут же люди ставлять підписи – електронні. Заплатив квитанцію, всю інформацію прочитав, вже казав на сайті. Враховуючи всі зараз затрати, 597 гривень, я думаю, що для біометрії, якщо буде безвізовий режим, то можна за цей паспорт віддати. Зараз набагато люди більше тратяться на візи, щоб якось відкрити і попасти за омріяну Європу або за кордон. Понад 500 за звичайний, більше 7 за терміновий. Звичний для нас закордонний паспорт без чіпу вартує трохи більше 400 гривень. Та поки чи не єдина перевага документів із біометричними даними – краща захищеність від підробок. Обіцяють також спрощення процедури проходження кордону. Щоправда, необізнані закарпатці переконані, документи з чіпом автоматично зроблять непотрібними візи. Ну, так чули, да, тож по телевізорі всі говорять, що не треба. І цей паспорт буде дійсний теж, що вже є, тобто не обов'язково міняти. Можливість отримати безвізовий режим, тобто без віз в'їжджати на територію Шенгенської зони, тобто Європейський Союз. Це основна перевага. Ну, позитив, що це буде Шенген. Можна буде робити Шенген, але це один позитив. І все. Не видавати бажане за дійсне просять у міграційній службі. Тут пояснюють, паспорт з біометричними даними – це тільки один із кроків до лібералізації візового режиму. Це тільки перспектива. Тільки після того, як буде підписано відповідні рішення з боку Євросоюзу про безвізовий режим з Україною, власники біометричних паспортів зможуть їздити за кордон без віз. На даний момент цього немає. Вони будуть змушені звертатися до консульських установ. Натомість брати відбитки пальців відтепер будуть у консульствах країн Європи. Такі новації українцям планують запровадити найближчим часом. В угорському консульстві вже встановили необхідне обладнання. Якщо новацію затвердять, потенційні туристи не зможуть покластися у оформлені віз виключно на туристичну агенцію. В консульстві должен там здати відпечатки пальців. Там фотографируется. Само собой разумеется, что для этого клиент должен явиться лично. Біометричні дані збиратимуть незалежно від того, чи є у вас біометричний паспорт. Що 5 років їх оновлюватимуть. Зміни можуть бути введені уже 29 січня.
За межами закону. Саме у такій ситуації нині перебувають закарпатські винороби. Крахом навіть для великих державних заводів стала ліцензія у кількасот тисяч гривень. Щорічно. Що у 2005 році із магазинів зникла продукція відомих заводів краю – Бобовищанського, Мужіївського, Середнянського та багатьох інших. Колись у Києві на Хрещатику працював фірмовий магазин «Троянда Закарпаття». Тут реалізовували закарпатські вина. Магазин користувався великою популярністю. Нині ж ліцензію на продаж у магазинах має всього два закарпатські заводи з 26. Статистика вражаюча. Виноробна галузь на межі виживання. Чи вдасться зберегти стародавні виноробні традиції, принаймні приватним виноробам? Василь Антоловський перейняв справу виноробства від прадіда. Цій благородній справі присвятив 24 роки. Медалі, нагороди, визнання. Як от і на цьогорічному фестивалі «Червоне вино» – теж перше місце. Попит на унікальні напої з приватних підвалів завжди є, каже чоловік. Тільки Крим анексували, вже одразу відчулося, що є потреба в нашому закарпатському вину. Тому що всі туристи відвідують Закарпаття, у них є бажання не тільки відпочити, а поєднати це із нашими традиціями. Традиції наші – це виноробство. Проте досі в Україні приватне виноробство фактично не легалізоване. Головна перепона – дороговартісна оптова ліцензія. Придбати її можуть лише потужні винороби, здебільшого – заводи. А от для приватного винороба півмільйона гривень за ліцензію – сума недосяжна. Тому торгують на фестивалях та у маленьких приватних дегустаційних залах. Винороб з 18-річним стажем Олександр Ковач привіз на червоне вино 21 різновид сонячного напою. За 5 днів продав півтонни вина. Такі фестивалі – це єдина така, можна сказати, полулегальна можливість якби представити свій продукт, здобути клієнта, який потім прийде до тебе додому у підвал. На фестивалях дозвіл на продаж вина не потрібен, а от легально продавати алкогольний напій у магазинах без сертифікату якості – зась. А отримати його в Україні можуть тільки ті, хто придбав ліцензію, пройшовши атестацію виробництва, зібравши 100 з документів та сплативши 500 тисяч гривень. Тож офіційно підтвердити якість вина приватні винороби не можуть. Винороби, які виготовляють продукцію в домашніх умовах, звичайно, ми не працюємо з ними, тому що навіть є закон про виноград та виноградне віно, де чітко зазначено, що їм для власних потреб, якщо люди виготовляють, їм сертифікати відповідності не потрібно. У великих підприємств сертифікати є. Середнянська Леанка має право продавати свої напої у фірмових магазинах та на території власного заводу. За це підприємству достатньо сплатити 1000 гривень у рік. Проте реалізовувати в інших торгових точках не можна. Навіть цей легендарний завод не в змозі щорічно платити за ліцензію 500 тисяч. Агропромисловій фірмі «Леанка» майже 70 років. Ще за радянських часів тут було тисячі туристів. З 2000-х років кількість зменшилась до сотні. Керівництво стверджує, підприємство поки не збиткове. Проте скільки часу ще зможуть попрацювати без державної підтримки – питання. На цей рік компенсації виноробам не передбачено. Ми в цьому році вже 900 гектарів землі підготували під посіви кукурудзи, тобто будемо виходити за рахунок інших напрямків сільськогосподарської діяльності, аби утриматися на плаву. Натомість виноградниками засаджені тільки 90 гектарів землі підприємства. На них працюють 17 спеціалістів. Утримувати землі важко. Від держави жодної підтримки – ні законодавчої, ні фінансової. Дорого коштують препарати, якими на оприскування. Десь на один гектар нам потрібно біля 8, а то й 10 тисяч гривень. Ще на початку 90-х підприємство виробляло 28 найменувань різних вин. Серед них і легендарна «Троянда Закарпаття». Нині його не знайти навіть у середнянських підвалах. Виробництво занадто дороговартісне. У асортименті підприємства залишились тільки 5 видів сухих та 3 солодких вин. Ну, обідно, що от ви зайдете в будь-який з наших Закарпаття ресторан і спитаєте, дайте мені стакан вина закарпатського, вам скаже, немає. Можуть вам дати кримського, там, херсонського, можете молдавського, можете грузинського, але не закарпатського. Виноробство занепадає, констатують і науковці. Вони неодноразово зверталися до влади із пропозиціями змінити законодавство, зокрема і щодо ліцензування. Ми, науковці, пропонуємо диференційовано підійти до одержання ліцензії від літра.
І пропонуємо за літр платити не більше 15 копійок. Це, я думаю, це вихід із такого становища, де би можна відновити і великого, і малого винороба. В обласній адміністрації нам повідомили, нині людина, яка відповідає за розвиток виноробної галузі, проходить люстрацію. Тож, попри гучні слова влади про пріоритетність виноградарства, лобіювати інтереси закарпатських виноробів виходить нікому. Народити дитину дорого, виростити ще дорожче. У грудні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, будуть скорочувати соціальні виплати. Торкнутися це могло і виплат при народженні дитини. Та знецінення гривні практично вдвічі й так зробило свою справу. Якщо ще навесні батьки могли побалувати малечу чимось новим, то тепер і на найнеобхідніше ледь вистачає. Тему досліджувала Ольга Сорочук. Йому лише 3 дні. Маленький Максим народився напередодні Щедрого вечора. Мама перевертає сина, аби заспокоїти, та взяти на руки не може. Кисарили. Тому тато, на честь якого назвали немовля, сам заколисує малечу. Перший бачив дитину, так що? Да. Поставили на груди, навіть не знав, як. Ну, 2 часи лежав. І... Не вірилося. Що вже маленький у нас є? Ейфорія швидко змінюється занепокоєнням. Для немовляти треба купити чимало, а грошей завжди не вистачає. Так як в мене в сім'ї були вже дітки, маленька сестричка, то є речі, які залишились після неї, там ліжечко, коляска – це великі дуже витрати. Ми з чоловіком пройшлися по магазинах, коляска така, як я би хотіла, 6 000 гривень. Тобто ну, це абсолютно непропорційно жодним заробіткам, які ми маємо. Але на це збираємося витрачати. Однак з покупками Марії доведеться зачекати, як і ще 170 закарпаткам, які цьогоріч народили в Ужгородському пологовому будинку. Оформлення соцвиплат потребує часу, а левову частку відкладених на пологи коштів витрачають, збираючись в лікарню та у перші дні життя малюка. Особисті речі на дитинку, адже дитинка, коли народжується, зразу одягається на неї шапочка, носочки, памперсик, тепла ковдурочка і ставиться мамі на груди. Це зразу після народження. Через 2 годинки дитинка одягається в повністю домашній одяг. І цього одягу треба, ну, відповідно, після фізіологічних родів на 2-3 дні, після кесарського розтину трошечки надовше. Перших соцвиплат новоспеченим батькам доведеться чекати майже 2 місяці. 30 днів – на оформлення документів, ще 2-3 тижні – на перерахування грошей. Виплата при народженні звелася до 3 років на протяг період, це і виплати 3 роки. Одноразова виплата – це 10 прожиткових мінімумів на момент виплати. Тому, коли буде мінятися прожитковий мінімум, міняється і сума відповідно. Тобто це зараз буде складати біля 11 тисяч. Решту грошей виплачуватимуть упродовж 3 років. Щомісяця по 860 гривень. Вийшовши з пологового, мами зіштовхуються із додатковою фінансовою проблемою. Ще на початку 2014-го державної допомоги вистачало принаймні на підгузки. Та гривня знецінилась удвічі. Ціни зросли. Нині, нарікають батьки, за соцвиплати не можуть придбати навіть найнеобхідніше. Ну, порахуйте, якщо, наприклад, дитячий комбінзон стоїть біля 1000 гривень. Точно так треба купляти дитяче харчування, смісі. Це був 2010 рік. У нас уходило, значить, 100 гривень на сутки, це тільки памперси і питання. Не рахуючи ліків, ну, розумієте, там животик, то все, зубики лізуть, там щось помазати. Думаю, що грошей хватить лише на памперси і купити одяг. 1,5 року проживаю в Бельгії, і ціни за цей період зросли в 2 рази. Скільком матусям доведеться раніше вийти з декретної відпустки через брак коштів, сказати важко. Розлучатись із немовлям не хоче жодна. Єдине, на що сподіваються жінки, це зміни до бюджету 2015, які передбачатимуть, принаймні не урізатимуть пільги, які вже затверджені.
«Послизнувся, впав гіпс». Ця фраза із відомого фільму стає реальною для закарпатців щозими. Тільки от під гіпсом жоден з нас не виявить коштовностей. Хіба що перелом. У кращому випадку – закритий. Не уникнути краянам взимку і забоїв, синців та інших травм. Причина – ожеледиця та сніг. Комунальники звітують, чистять вулиці та тротуари. То чому під ногами завжди слизько? Відповідь на питання шукала Олександра Туранова. Мінусова температура і ковзанка на дорогах. Початок 2015-го видався по-справжньому зимовим. Комунальники запевняють, задіяли максимум ресурсів. Сьогоднішній день у нас задіяно 4 КДМ машини. Це машини, які посипають і чистять місце автомобільні. І 2 ПМ. Це машини, які тільки чистять. 4 трактори, які по тротуарах. 2 екскаватори, 2 грейдера і 5 автосамоскидів. То чому ж під ногами слизько? Аби побачити, як працюють комунальники взимку, вирушаємо розчищати вулиці разом з ними. Виїжджаємо о 4-й ранку. Спочатку на проблемні ділянки – дороги до лікарень, мости, автомобільні розв'язки. Водій снігоочисної машини скаржиться. Чистити вулиці заважають ужгородці. От бачите, ми їдемо зараз по Занковецької. Ці машини нам дуже ускладняють роботу. А чому? Тому що гололід, вузький участок дороги. Нових машин не купували давно. І якщо цьогоріч випаде багато снігу, техніка не встигатиме обслуговувати всі дороги. Олександр працює на снігоочисній техніці 8 років. Каже, ресурси дуже скромні, хоча це не зменшує відповідальності. Робота дуже відповідальна. Якщо швидка кудись не доїде, до місця призначення, або навіть на БАМ, можуть гинути люди. Загиблих, на щастя, нема, а от травмованих багато. Аби оминути слизькі тротуари, ужгородцям часто доводиться пересуватись просто по дорозі. За перші два тижні 2015-го з переломами та забиттями до травмпункту в Ужгороді потрапило 100 людей. В середньому біля 5-6-7 чоловік за добу поступає з вуличними травмами, які післизнулися на льоду, на снігу і так далі. В основному це забої, розтягнення зв'язок. Мілкі, неускладнені переломи теж бувають. Трапляються і серйозніші випадки. Тетяна Батурина лежить у лікарні з надскладним переломом. Зранку, йдучи на роботу, жінка підсковзнулася, впала і зламала ногу у 3 місцях. Жахливий біль і карета швидкої – це все, що вона пам'ятає. Йшла і якраз переходила проїжджу частину. Тобто це дорога, по якій їздять машини. Тобто, якби, не дай Боже, машина би якраз я коли упала, і машина вовремя остановилась. Якби вона не змогла остановитися, то щоб і машина мене переїхала. На лікування Тетяна вже витратила 2000 гривень. А скільки коштуватиме піврічна реабілітація, жінці страшно навіть думати. Поряд з Тетяною у палаті лежать ще 3 потерпілі. Теж жертви нечищених доріг. Хто відповідальний за нечищені дороги та травми постраждалих? Чи реально добитися відшкодування витрат за лікування? Про це ми поговоримо із адвокатом Юрієм Коцуром. Вітаю. Вітаю. Отже, чи можемо ми у конкретних випадках говорити про конкретних відповідальних за тротуари, за дороги, за їхнє чищення? Конкретно. Безпосереднім відповідачем в таких от випадках можуть бути ЖЕКи, кооперативи, ОСББ чи власники, наприклад, приватних кафе, ресторанів, якщо вони використовують дану територію офіційно на правах оренди чи на викупили дану територію. Наприклад, сквери в Ужгороді, наскільки мені відомо, обслуговуються безпосередньо міським господарством. Тобто це управління міського господарства міста Ужгорода, яке має відповідну товариство, на яке виділяються кошти на їх утримання. І тому, відповідно, відповідачем за неналежне утримання даної території є безпосередньо дане господарство. Якщо підприємство, до прикладу, збанкрутує, то, звичайно, відповідачем стає міська рада. Кожного дня фіксують випадки. Люди потрапляють із переломами, із забоями до лікарні. Впали на тротуарі. Що їм робити? Куди їм звертатися? Першочергово, для того, щоб взагалі думати про якесь відшкодування, треба максимально зафіксувати місце падіння, де стався даний нещасний випадок. Для цього у нас практично у всіх вже є мобільні телефони. Пофотографувати дану місцевість, чи попросити близьких, чи якихось прохожих. Хоча би знайти 2-3 свідків,
які безпосередньо були учасником події і бачили, що ви дійсно підскользнулися. Після цього бажано, звичайно, викликати швидку допомогу. Для чого? Щоб працівники швидкої допомоги, приїхавши на місце, також могли в майбутньому виступати як свідки. Яка процедура подальша? Тобто ми зафіксували місце. Подальше треба вилікуватися, звичайно, звернутися до фахівця, який своїми адвокатськими, наприклад, адвокат, чи інформаційний запит громадян, чи адвокат робить адвокатський запит, наприклад, міську раду на балансі, можливо, в ГАІ, можливо, в КШЕП, чи перебуває безпосередньо дана територія на їхньому балансі, а якщо ні, то на якому балансі перебуває. У нас є місто, воно не є великим. Тобто можна сказати, що якщо ви йдете поруч із ресторан, і бачите, що даний ресторан використовує прилеглу до неї територію для своєї діяльності, чи то парковка ви там, наприклад, упали, ви вже можете звертатися з позовом чи з претензіями до безпосередньо даної компанії, чи фірми, чи ресторану. Спочатку людина лікується, потім, напевно, ця судова тяганина. Скільки от людина, скільки це може тривати взагалі, наскільки це може затягнутися? Треба збирати всі чеки на лікування, які людина лікується. Завжди попросити безпосередньо уже в аптеці, щоб розписували, які саме товари вони нам вам продають. Бо оскільки зараз, я знаю, багато аптек вибиває вам загальний чек, лікарські засоби на 100 гривень. Ну, розумієте, тобто ви не докажете, що це був саме гіпс чи щось інше. Ну і по-друге, скажу, що дійсно проблема України, і є це рішення Європейського суду з прав людини про те, що затягуються процеси, взагалі будь-які процеси. Як правило, ви самі розумієте, що в ЖЕКі, в ОСББ, наприклад, немає таких грошей, щоб зразу відшкодувати, тому тяганина може тривати і 2, і 3 роки. Чи можемо ми якось працювати на упередження? Тобто ми виходимо з будинку, бачимо ожеледицю, йдемо по тротуару, нам важко пройти. До кого нам звертатися і що нам робити? Скликати сусідів, щоб скласти акт відповідний, викликати працівників ЖЕКа і зробити зразу звернення колективне з претензіями, чому вони, оплачуючи послуги, наприклад, безпосередньо вже ці прибирання прибудинкової території, воно є у їхніх зобов'язаннях, чому вони не проводять. Акт складає хто? Свідки три, свідки склали. Бажано викликати, допустимо, участкового міліціонера, щоб він зобов'язаний посвідчити даний акт. В місцевого депутата безпосередньо з цього округу, де вибирався саме цей депутат, між громадянами і ЖЕКом є договір. Одні платять за те, щоб прибирали, другі повинні прибирати. Правильно? Тобто це не відповідальність. Фактично, вже можна притримати платіж по ЖЕКу по цьому платежу. Ми можемо зменшити платіж, але ЖЕК, ця сума накопичиться, у відповідь вона ЖЕК може подати на нас у суд. Неналежне виконання зобов'язання звільняє вас від сплати якихось штрафів, то ви получитеся в паритетних умовах. Вони нічого не роблять, а ви їм нічого не платите. Дякую за розмову. До побачення. До побачення. Комуналка – норма, трикімнатна квартира – розкіш, так вважають народні депутати та урядовці. Ваша квартира площею більше ніж 60 квадратних метрів або ж будинок більше 120, доведеться платити податок. Максимальна ставка – 2% від мінімальної заробітної плати. Нині це 24 гривні 36 копійок за квадратний метр. Чиновники запевняють, саме на місцях залишатимуться зібрані за нерухоме майно кошти. А ужгородські депутати вже визначилися з точною ставкою нового податку. То скільки платитимемо за квадратні метри? Дивіться далі. Тобто ми чули. Але що це буде платити? Із 1000 гривень пенсії? Так реагують мешканці Кам'яниці на новоприйнятий податок на нерухомість. З початку 2015 року істотно змінено правила оподаткування майна. У дію вступили зміни до податкового законодавства, яким вдвічі зменшили пільгову площу помешкань. Раніше не оподатковувалися будинки до 250 квадратних метрів, зараз – до 120. Згідно рішень політичної еліти, відтепер оподаткуванню підлягає загальна площа приватної нерухомості, до якої зарахують і комору, і під підвал, і сарай, і навіть альтанку у дворі. Я вважаю, що то несправедливо. Цей податок мали би платити такі, що мають вілли, то ті, що по 5, по 6 в містах, а не. Як людина має платити за свій будинок, на яким мої батьки, мої свекор, свекруха мучилися роками, і ще не добудований, і ще платити за нього треба.
Визначення ставки податку, що діятиме на території населених пунктів, відтепер – компетенція органів місцевого самоврядування. Так, в Ужгороді на сесії народні обранці затвердили ставку податку на нерухоме майно у розмірі 0,4% від мінімальної зарплати. За проект рішення про місцеві податки і збори віддали свій голос чи не всі присутні на сесії депутати. Відтепер ужгородці платитимуть майже 5 гривень за кожен зайвий квадратний метр. Пільговими залишаються для квартир – понад 60 метрів квадратних, для будинків – 120. Повністю звільнені від цього податку мешканці гуртожитків, власники будинків сімейного типу і державного комунального майна. Передбачає закон і додаткові пільги. Ми розробимо окреме положення, яке буде регулювати порядок сплати цього податку та надання пільг, винесемо його на загальний розгляд і обговорення у депутатських комісіях, і потім будемо вже керуватися даним положенням про надання пільг. До 1 лютого усі органи місцевого самоврядування повинні визначитися зі ставками податку та пільгами, що діятимуть на їх території. Протягом 5 наступних місяців місцеві податкові відправлятимуть фізособам повідомлення про нарахований податок. На оплату громадяни матимуть 60 днів. Обрахунок податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на базі оцих змін буде обраховано в 2016 році за 15. До 1 липня цього року ми ще розрахуємо розмір податку, враховуючи пільги 120 квадратних метрів загальної площі, наголошую, не житлової, загальної площі на квартиру, 250 на будинок. Чутливий до змін у сфері економіки ринок нерухомості зараз перебуває у стагнації. Через стрибки курсу валюти різко впали ціни на приватні будинки, платоспроможність населення впала, інвестиції скоротилися, економічного розвитку немає. Тому у сучасних реаліях податок на нерухомість, яким би він не був, безпосередньо не вплине на вартість житла, переконують експерти. Нічого страшного поки ми не бачимо. Ніякий податок не може вплинути на рост, на любой рост любой продукции, в частности, недвижимости тоже. Конечно, это все взаимосвязано, но никакого роста не ожидается. Раніше, аби уникнути оподаткування, власники будинків просто не здавали в експлуатацію новобудови. Фактично, вони стали помешканнями, але у реєстрі нерухомості відсутні. І хоча столичні чиновники кажуть, цей податок – крок у втіленні децентралізації влади, у закарпатських селах іншої думки. Адже у сільських радах здебільшого не володіють інформацією, у кого і який майновий стан. Це інша база, яка не підключена до системи роботи нашої бухгалтерії, ні районної поки що. У нас 345 дворогосподарств, які є зареєстровані. До речі, є десь біля 70, які не введені в експлуатацію, що будувалися. Поряд із цим, у Європі податок на нерухомість є одним з основних важелів наповнення бюджету – це майже 25%. Проте у світовій практиці визначення розміру цього податку залежить не від площі, а від ринкової вартості об'єкта. Та у країнах, що розвиваються, як наша, за умов відсутності повної інформації про остаточну вартість майна, не кажучи вже про наявність такого, частіше використовується метод, заснований на площі об'єкта. Скільки коштів отримають бюджети населених пунктів Закарпаття, зокрема Ужгорода, від податку на нерухомість говорити зарано. І на завершення короткий огляд головних подій тижня. На Закарпатті попрощались із двома військовими. Олег Сидор та Сергій Вербицький з Мукачевщини загинули під час виконання бойових завдань у зоні АТО. 14 січня депутати затвердили бюджет обласного центру. У 2015 році Ужгород житиме за півмільярда гривень. Розпочалася реєстрація закарпатських абітурієнтів та випускників на зовнішнє незалежне оцінювання. Вона триватиме до 20 лютого. Перший іспит пройде вже 24 квітня. Гандболістки ужгородських «Карпат» розпочали підготовку до матчів Суперліги. У січні «Карпатівки» зіграють товариські спаринги із європейськими командами. Також візьмуть участь у домашньому гандбольному турнірі. Вийшли із відпустки і гравці ужгородської «Говерли». Спочатку футболісти пройдуть медогляд. Вже 18 січня команда відправиться на тренувальний збір до Туреччини, який триватиме до 1 лютого.
Таким був початок 2015 року. Новий тиждень принесе нові події. Про них розкажемо вже наступної суботи у випуску програми «Деталі підсумки». У студії працювала Мар'яна Савицька. Залишайтесь на 21-му. І більше добрих новин усім нам.